Добрый день. Подскажите, пожалуйста, вашу фамилию. Можете одевать бахилки, вешать верхнюю одежду в шкаф и присаживаться. Наш принцип – это обязательная работа с парой. То есть сначала мы обследуем как женщину, так и мужчину, выясняем причину бесплодия. Це спірна лабораторія, в якій ми виконуємо аналізи та готуємо еякулят до проведення процедур. Зараз я роблю аналіз спермограми, яка вказує на чоловічу здатність до запліднення. Ембріолабораторія, вона побудована за принципом чистої кімнати, тому ми переодяглися в чистий одяг, чисті халатики, бахіли, шапочки та масочки і заходимо до ембріонів в чистому одязі. Це ексістанція. На ній ми проводимо інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїда в оцит. Це зараз найпоширеніший метод запліднення, який використовується в більшості випадків. Очень трудно передать эмоции, которые доктор переживает вместе с пациентом, который проходит курс лечения бесплодия. И, конечно же, если он заканчивается положительным результатом. Программа ЭКО заканчивается не результатом ХГЧ, программа ЭКО заканчивается на моменте выписки мамы с новорожденным из роддома.